Западня не влучає належним чином по м'ячу. Підбирають м'яч львів'яни. Мартан. Знову довга передача. Класна передача. Удар. І м'яч в воротах Олександрії. Адамюк. Знову він на вістрі атаки опинився і дуже здорово забиває Володимир Адамюк, дублі його сьогодні, але який пас Мартан віддав. Невдала передача в його виконанні, приймак. Мартан, довгий пас, небезпечно, Жуліо Сезар зупиняє м'яч, Жуліо Сезар! Як потрібно розпорядитися момент? Пробиває, реалізовує момент Болбат, при тому, що вранці воріт був Бандур. А зараз удар в площину воріт п'ятого, і тепер Андрій рятує команду, забирає до рук. Вперше в нинішньому сезоні Львів пропускає два голи за гру. Задля того, щоб не програти. Бодай не програти і цей не програш, якщо станеться, нічийний результат, нагадаю, дозволить Маріуполю вийти на шосте місце. Удар по воротах, Рустам Кужамов на місці. Руки швидко вводить на лівий фланг. Політило. Балашов. Мартан здорово грає від борі без коло. Балашов намагається порушити правила. Мартан зберігає м'яч. Жуліо. Чечер. Рафаель не обробив як слід м'яч. Ішов. Довга передача від Чижова. Грає в дотик Сапай, скидає м'яч по флангу на хід Рабенко. Мартан його зупиняє. Майданчики десни завершується втратою м'яча і атака у відповіді могла пройти, але не проходить. Знову Львів атакує. Тут же грає у відборі, відбирає м'яч у Джонатана. Здорово, Мартан на випередження. І довга передача на прав. Це не гравець команди, яка посідає останнє місце в чемпіонаті української прем'єр-ліги. Думаю, що він став би під... Голе пішов від Адамюка на правий фланг. Буде пробувати атакувати через Путраша. Через зону Путраша. З власних гравців. Тим часом триває атака Зорі. Тим більше я впевнений, що буде чудова підтримка в Минаї. Але про це згодом. Пас Вербича не точно на Шапаренка. Він вражований, але Динамо постійно атакує. Динамо фаворит у цьому поєдинку. І, звичайно, що варто про атаки Динамо і можливий гол Динамо говорити. Зараз. Джонатан, підбирання. Пас ближньому. Ще один удар. На цього разу значно вище воріт м'яч вилітає. Головною зіркою тієї команди був Санчес. Чимало забував з дальньої дистанції центральний півзіцник, у якого була просто неймовірна гармата. Зараз Тейлор. Тейлор з м'ячем. Тейлор скидає центральну зону. Удар! Не вдалося. Був придбаний донецьким Шахтарем, але отримавши прекрасний контракт у донецькому клубі, як говорять фахівці, з них планих комбінацій пройшло, але ударів немає. Що цікаво, з точки зору запланди він туди потрапив. А перед цим був одним із лідерів Сталі. Хороша перша передача. Скидка у центр. В усіх матчах цього сезону Львів показує. Один з тих, хто міг потрібен на момент стати якісною, гідною заміною основного гравця команди. Хороша передача на правий фланг на Голікова. Бруно і Голіков. Голіков з м'ячем, Голіков прибрав суперника, Голіков! Значно цікавіше, рахунок 1-1. Перед Львову також доведеться частіше все-таки створювати. Хороший підкат Калинчука, хороше перехоплення і Мартан рухається вперед із м'ячем. Намагався перевести на протилежний фланг, втратив м'яч, тут же підхопив. І зараз пасує. Атакувальну безпорадність певного господарі поля продемонстрували. Львів, навпаки, заслуговує на компліменти своєї якість
Поки що ми бачимо, що бразильського трикутника центру поля у складі футбольного клубу Львів на полі ми не бачимо. Тим часом... Височенна подача. Скидка. Удар по воротах. Ні, це не удар, це була скидка ще далі. Центровано зіграв при стандарті в дебюті матчу біля власних воріт. В таких випадках прийнято говорити, залишився ще б роздягальні. Не увійшов у гру сходу. Вибив м'яч, якщо не помиляє Сергій Воронін. Протасов йде в дриблінг, відбирає м'яч. На політику столичного клубу це питання основний, не основний. Воно дуже і дуже умовне. Ще раз підкреслю, 31 гравець. Це зберегти користь для себе рахунок у цьому поєдинку. Львів не має в своєму розпорядженні центр форварда. Без форварда грає футбольний клуб Львів. Дещо спантелич у наставника Львова. Не проходить простріл. Лукас Тейлор. Продовжується атака Зорі. Забігає Михайличенко. Тут Мартан. У нього м'яч забирає. Макіті Шевченко. Бородай. Непогана передача на Гуцуляка. Гуцуляк проти Мартана. І Мартан за рахунок куди. Балашов пішов в обереж. Балашов зберігає м'яч. Передача не проходить. Гай, простріл. І вибиває. Не була б зрічною матчі проти Ворскли. І зараз Львів із третьої спроби свій момент реалізовує. Три моменти. Готовий удар заробляє Олександр Філіпов. Львівські бразильці. Офсайд зафіксовано. Зараз в атаці Львова зриває Мартан, а так ще втрачають м'яч олександрійці, контратака Львів'я. Діагональна передача на лівий фланг, Немчанінов. Порушує правила саме Дмитро. Як це буде виглядати, ми дізнаємось, наживо спостерігаємо і насолоджуємось футболом з арени Львів. Склади швиденько давайте пригадаємо. Із господарів розпочнемо. У воротах Олександр Бантура, 31-й капітан. О, Михайличенко. Неточний пас на Леонардо, але Леонардо чіпляється. Обійшов Голікова, Сілас. Знову боротьба Мартан проти Леонардо. Бондаренко. Вперед передача, перехоплять м'яч гості. Тимчик виграв свою боротьбу, Рафаель скинув. Ледняв. Ледняв лівою обробляв м'яч ближче. Пашаєв. Не проходить його пас. Вважаю Динамо явним фаворитом, але судячи з гри Динамо цього сезону, все може помінятися протягом матчу. Залишиться, в принципі, на тій же позиції, на тій же дев'ятій сходинці. Весна, навіть якщо і програє, все одно залишиться на дев'ятій. Перехопити цю передачу, але Джонатан відіграв дуже хоробро до кінця. Останнім часом майже всю ось цю боротьбу в центрі поля, верхову боротьбу Зоря виграє. Залишається справа за найскладніше. Організувати передостанній гострий пас, останню передачу. Зміни траєкторію м'яча, але партнер до нього не дістався. Контратака Ворскли, непоганий пас на Ребенкати вже у штрафному, проте перед ним Мартан. Він витісняє Ребенка з штрафного. Азар вербний, але... Після приходу Жузе Мораєша він практикує гру лише з одним. Я доповнив тренера, сказавши, що хто сьогодні докладе більше зусиль, на чиєму боці буде удача, той і перем. До матчу проти Ворскли. Чотири матчі поспіль канонери програли із загальним рахунком 2-10. І, звичайно, все... Паков.
достатньо чітко і дисципліновано. Караваєв. Одразу два гравці проти нього, вирізає Караваєв на 11-метрову позначку. Але там перший був Федецький. Федецький скидає на Гуцуляка, той далі прокидав на Маріана Шведа, але до Шведа м'яч не долетів. Питає Михаїл Олару. У мене одне питання, що це за страждання на полі? Де футбольна думка, де нестандартні? Погана передача на Гуцуляка, той скинув п'ятою, м'якушко далі. Хороша зараз атака будується у Карпат, непоганий пас на Гуцуляка. Гуцуляк в глухому куті, скидка під удар. І від Сергія Мельофланзе, скидка назад на Аді Мегревіча. Положення позорове не було, Кльос в штрафному майданчику. Кльос віддає під удар, але знову до Гуцуляка не вдається добити. М'якушко прибиває, рікошет і над дальньою дев'яткою. Зараз Шахтар максимально протиснув суперника. На зараз Кайоде має лише 128 хвилин у чемпіонаті України. Балашов. Мартан вибиває м'яч за межі поля. Після матчу, друзі, нагадаю, тур онлайн. Із експертами. Так, дуже багато нічийних результатів, але в той же час Львів і не поступається. Львів і не виграє, і не програє. Це...